Ну, а ми рухаємося далі, і наступна наша тема про школярів, які хочуть навчати управляти фінансами. З нами на зв'язку наш наступний експерт. Олександр Лончак є у нас на зв'язку, так? Так, є. Пане Олександру, доброго дня. Доброго дня. Перше таке питання до вас. Чи потрібен цей новий предмет для того, щоб навчити дітей з малку рахувати гроші? На є переконання, так, звичайно. На сьогоднішній день у нас третій рік поспіль, починаючи з 2018 року, в області успішно реалізується реформа нової української школи. Наразі вона проваджується на рівні початкової школи за новими освітніми стандартами на компетентній основі. Ми маємо гарні результати. За ці роки у нас понад 85 тисяч першокласників розпочали своє шкільне життя за партами нової української школи. Для цих діток було облаштовано нові сучасні класні приміщення з новими меблями, з новим освітнім середовищем, з новим освітнім простором. Педагогічні працівники забезпечені дистанційними матеріалами, дистанційним обладнанням, робочим місцем для вчителя. Всі вчителі, які пілотують, які працюють на єдинській школі, пройшли підвищення кваліфікації. А наразі Міністерством освіти вже дійсно затверджено типову освітню програму для учнів 5-9 класів заходів загально-середньої освіти. Проте новий стандарт базу середньої освіти діти розпочнуть навчати з 2022 року. Але 7 шкіл в Одеській області, які пілотують нову українську школу, вже ці дітки закінчують 4 клас, і вони розпочнуть навчання за новим державним стандартом із 1 вересня 2021 року. Відповідно до нового навчального плану, нової навчальної програми, нового стандарту, запроваджені нові інтегровані курси – це здоров'я, безпека та добробут для учнів 5-9 класів. Ну і, звичайно, вже підприємництво та фінансова грамотність, яка започатковується в 8-9 класів. А скажіть, будь ласка, ось наскільки все-таки важливо, щоб дитина вміла рахувати гроші, щоб вона вже обізнано розуміла, що ці гроші можна, наприклад, не витратити на якусь дрібницю, а щось для того накопичувати, щоб купити потім щось більш приємне, якийсь там і корисний предмет, чи я не знаю, чи якусь там річ? Курс підприємства та фінансового грамотність буде складатися з 5 розділів, та учні будуть навчати, як розподіляти фінанси, що складається фінансова система, які є фінансові послуги, як можна планувати витрати, як заощаджувати. Окрім того, цей курс передбачає і навчання користуватися електронними коштами, там, криптовалютою, платіжною системою. Окрім того, у нас на сьогоднішній день вже з 9 класу, як факультативі, діти вивчаються предмет фінансової грамотності, і підготовлені вчителі, які пройшли підвищення кваліфікації. Тому цей процес повинен активізуватися і надавати навіть ці ази знань фінансової грамотності ще з початкових класів. І на сьогоднішній день в реформі дітки при вивченні там предметів математика, абетки, є вже ази фінансової грамотності. Як там користуватися коштами. А з якого віку будуть вивчати діти цей предмет? Ну, відповідно до нового освітнього стандарту, то цей курс буде започатковано починаючи з 8 класу. Тобто в 8 класі заклад освіти може вибирати як факультативом цей курс підприємства та фінансова грамотність. Чи будуть мати змогу батьки пройти такий предмет? Бо я думаю, що батькам буде ж також цікаво. Дуже багато, я знаю, дорослих, які не вміють рахувати гроші і якось грамотно їх розподіляти. Ну, наразі реформа освіти, яка покладається на тому, що це освіта протягом всього життя, то, звичайно, вже і буде мати такий курс для вивчення.
можемо як співголовці започаткувати це на базі там академії непередної освіти, яка підпорядковується департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. А можете, будь ласка, назвати школи, в яких будуть ці предмети? З 1 вересня 2021 року лише 7 шкіл, які пілотують нову українську школу, вони будуть навчатися за новим освітнім стандартом. І так, з 5 класу такого предмета, як підприємництво фінансової грамотності, його немає. Він розпочнеться лише з 8 класу за вибором закладу освіти. Дуже вам дякую, пане Олександр. А 7 шкіл, які пілотують. Дякую за вам, те, що ви були. Тим шкіл, які перші будуть пілотувати, є Одеська школа, це школа номер 26. Вони навчаються за новою освітньою програмою. Тому в них вже буде започатковано дана освітня програма нова, за новим державним стандартом. Ви плануєте з 1 вересня ці внести предмети в школі? Чи з якого там числа? Ну, заклад освіти буде вибирати ці курси за вибором. Але воно розпочнеться з 8 класу. Добре, я зрозуміла. Вже 8-9 клас. Добре, дуже вам дякую, пане Олександре, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Я хочу нагадати, що з нами був Олександр Ланчак, директор департаменту освіти, науки Одеської обласної державної адміністрації. Ми говорили про те, що в українських школярів навчають управляти грошима з малку. Уроки фінансової і додаткової податкової грамотності планують вести в навчальних закладах України в рамках концепції «Нова українська школа». Для цього вже розробили спеціальну програму, яка підготує дитину до самостійного керування грошима в дорослому житті. Ведення уроків фінансової грамотності активно обговорюють в усьому світі. Як показує статистика, більшість школярів, студентів та навіть їх батьків не вміють розпоряджатися своїми грошима і зазнають труднощі через нестачу необхідних знань.